Ми бачимо зараз повністю повне цвітіння, відкриті всі квітки. Відкрита квітка здатна витримувати зниження температури до мінус 2,2 градуси Цельсія без шкоди. Якщо температура знижиться більше, ніж мінус 2,2 градуси, на жаль, ці квіти можуть загинути. Вишня, черешня, абрикос, персик, вони трошки встигли перецвісти і зав'язати вже зав'язь до похолодання. А на жаль, яблуня і груша, вони цвітуть власне під час цього похолодання. Це, скажімо, виявиться в тому, негативний наслідок цих похолодань і дощів виявиться в тому, що буде, скажімо, слабше запилення і зав'язування плоть. Приморозки, якщо температура опуститься менше 4 градусів Цельсія вночі, на жаль, така температура вже повністю є згубною для 100% всього врожаю, всієї завязі, яка є. Якщо, скажімо, приморозки будуть до мінус 1 градуса, то загрози великої існувати не буде. За словами доцента Національного аграрного університету Ігоря Дидєва, салат, цибуля та часник можуть витримувати температуру до мінус 5 градусів. Практично овочеві рослини, як такі, будемо казати, холодостійкі. І вони, в принципі, не бояться оцього заморозку, як, наприклад, для плодових рослин. Єдина проблема – це є для групи пасльонових, особливо помідори, якщо вони вже висаджені в відкритий ґрунт, якщо вони не накриті чи агроволокном, чи поліетиленовою плівкою, тобто під тунельними плівками, укриттями, звичайно, це є проблема. Такі рослини просто загинуть. Представник обласного департаменту агропромислового розвитку Ігор Вус розповідає, що останні 3-4 роки таких заморозків у травні не було. Якщо це є якась більша грядка, тільки що отримуємо, зійшли сходи культури будь-якої, бо сходи вони найбільш вразливі від пониження температури, можна накрити агроволокном. Можна накрити навіть плівкою. Якщо ми говоримо про сад, можна використати старе листя, але сухе, стару солому, яка вже не йде на корм чи сіно. Підпаливши його, розклавши кубками поміж деревами. Синоптикиня Олена Смалюх каже, що 8-9 травня на Львівщині прогнозують заморозки до мінус 5 градусів. На території Львівщини вночі будуть очікуватися сильні заморозки 0,5 морозу. Заморозки будуть спостерігатися на поверхні ґрунту та в повітрі з більшою ймовірністю в гірських районах по півдню території. Денні температури будуть поступово підвищуватися на 9 число, на 8-9 число ми очікуємо в межах 12-17 подекуди до 19 тепла. Ось так виглядає гора Високий Верх, яка за 145 кілометрів від Львова. Там сьогодні випав сніг. Ірина Ферен, Роман Гуть, ЮАЛ Львів.